Московити продовжують накопичувати ракети для обстрілів України та не гребують застосовувати і інші методи терору. Так, тимчасово на заміну дронам-шахедам у повітря запустили кулі з відбивачами. Усе, аби вивідати розташування сил української протиповітряної оборони. Водночас москальське ППО на тимчасово окупованих територіях України діряве та неефективне, бо ж раптом у квазі-республіці ДНР запалала так звана прокуратура, а у Бердянську і самі рашисти. Про 361-й день великої боротьби українців з терористами у матеріалі Олени Рибінської. Московія не платить своїм добровольцям за участь у війні проти України. Особливо це стосується бойового армійського резерву країни «Барс». Дані оприлюднили аналітики Інституту дослідження війни. Посилаються на рашистських військових, які стверджують, що вояки Путіна у багатьох підрозділах не отримують обіцяної фінансової винагороди. В Інституті дослідження війни додають, Міністерство оборони Росії прагнуло створити «Барс» як активний резерв, набираючи добровольців-резервістів для 3-річної служби за контрактом, починаючи з осені 2021 року. Повітряні кулі з відбивачами, котрі минулого тижня були зафіксовані та збиті над Україною, ймовірно, нова тактика російських військ. І на цьому наголошує британська розвідка. Кажуть, у такий спосіб Росія намагається отримати інформацію про українські системи ППО та змусити українців витратити цінні запаси ракет «Земля-повітря» та боєприпасів. В українських повітряних силах додають, запуски чи то дронів-шахедів, чи куль із відбивачами можуть свідчити про нові методи рашистів. Дані про знаходження наших засобів, сил та засобів протиповітряної оборони. Намагаються вони щоразу виявляти їх. Бачите, різні методи йдуть у хід, так само, як і безпілотники, так само і, бачите, і повітряні кулі вже були в небі нещодавно. Це все те, до чого противник вдається і застосовує дедалі частіше, щоб якомога більше ракет потрапило до своїх цілей. Ну, зрозуміло, що сили оборони і повітряні сили, і органи військового управління наші роблять це для того, щоб не дати противнику шансів отримати таку інформацію і ефективно збивати, як це було і минулі рази. Росія ж продовжує виготовляти нові ракети, однак темп не настільки швидкий, як хотілося б рашистам. Про це в етері телемарафону повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Додала, московити утримують на бойовому чергуванні у Чорному морі 9 кораблів, серед яких є 2 носії крилатих ракет «Калібр». Проте запас самих ракет, за її словами, в окупантів вичерпується. Ми спостерігаємо певну невпевненість ворога в кількості цих ракет, оскільки за наявною інформацією вони намагаються підвозити запаси калібрів в Севастополь, оскільки, скоріш за все, їм вже їх не вистачає. Це говорить про те, що швидкість відновлення запасу не така, як вони б хотіли. Тим не менш, ми спостерігали загальну оцінку експертів, що кількість калібрів в них залишилась на рівні щось біля 20% від тих запасів. Тобто це вже такий, скажімо, критично низький рівень запасу. Але ми розуміємо, що вони можуть використовувати якісь додаткові резерви. А от невідомі ракети прилетіли у середмістя окупованого Донецька. Про це першими повідомили російські інформпомийниці. Сповіщають про нібито обстріл міста з градів. На відео, оприлюднених у мережі, видно, як палає дах так званої прокуратури злочинної ДНР. Здание горит, попадание жесткое. Горіло також і на окупованій рашистами території Бердянська. За інформацією міської ради, ймовірно, на базі відпочинку «Райський куточок» сталася велика пожежа. За попередньою інформацією з мережі, відомо, що саме у цьому закладі окупанти розташували шпиталь. Ребята, горить каса, райський уголок. Та не всі окупаційні війська згорають у вогні ЗСУ. Так, основні зусилля Москолота надалі зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Про це повідомляють у зведення Генштабу Збройних сил. Водночас, попри масовані наступи росіян та закидання своїм гарматним м'ясом на фронтах, в окупантів виникли проблеми з логістичним забезпеченням своїх підрозділів. Так, через передчасний вихід з ладу модернізованих зенітних ракетних систем С-300 та неможливістю оперативно доставити бойові компоненти і провести регламентне обслуговування техніки в бойових умовах, ЗРК доводиться відправляти на заводи-виробники в Росію.
Відправили до пекла Збройні сили України. За рік Великої війни вже майже 143 тисячі хороших росіян. Майже 600 за минулу добу. Спопилили 19 одиниць танків та БМП рашистів. Не стане у пригоді москолотій одна артилерійська система. Збито 2 крилаті ракети, а одиниця автомобільної техніки не рушить українськими землями. Та поки українські воїни проганяють російську нечисть із наших земель, москолота знову і знову обстрілює мирне населення. У ніч на неділю та зранку цієї доби росіяни завдали ударів з артилерії по 2 громадах Миколаївщини. Минулося без жертв. Донеччина знову потерпала від артобстрілів та обстрілів із градів. У вогні терористів опинилися околиці Вугледара та Пречистівки, Українськ, Курахове, Первомайське, Дружківка, Іванопілля та Сіверська громада. Інформації про жертв немає. Херсонщину 55 разів за минулу добу обстріляли росіяни, є поранені. Інформацію надали в обласній військовій адміністрації. Мирні населені пункти рашисти атакували з РСЗВ, мінометів, артилерії, БМП та безпілотників. Є загиблі та поранені, зокрема і діти. Цієї ночі росіяни продовжували тероризувати Нікополь. З артилерії окупанти пошкодили житлові будинки, лінію електропередач та підприємство. Минулося без жертв. Українські воїни філігранно продовжують нищити москальську техніку на українській землі. Чи то російські гради, чи БМП, чи заблукалих окупантів на полях. Усе піде до пекла від Збройних сил України. Олена Рибінська, 5 канал.